Вітаю! Мене звати Андрій і з вами салон персонального аудіо SoundMag. І сьогодні в нас на огляді Bluetooth-наушники від американської компанії Noble Audio. Noble Audio – це виробник навушників, завдяки якому я полюбив внутрішньоканальні дротові монітори. На їх топові моделі Kaiser Encore та Katana вже раніше були відеоогляди на нашому YouTube-каналі. Посилання зможете знайти на ялинці та під цим відео. Але хлопці із Noble пішли правильним шляхом, як на мою думку, і почали випускати недорогі Bluetooth-навушники. Звичайно, було не без косяків, але пройшло вже декілька років, і ноблівці врахували усі побажання своїх прихильників. І сьогодні в нас на огляді представник середнього сегменту ТВС-наушників від Noble – Focus HNC. Відповідно, був сенс співпрацювати лише з найкращими, для того, щоб створити чудові ТВС-наушники як для музики, так і дзвінків. І Noble не обійшли стороною останню розробку арматури від Nobles, яку виготовляли не для слухових апаратів з подальшою інтеграцією у навушники, а саме для прослуховування музики. І ця розробка підіймає рівень звуку ТВС-наушників на новий рівень. Для досягнення кращої музикальності Focus HNC має гібридну конфігурацію, що складається з добре підібраного тандему 10-мм титанового динамічного драйвера та з останнім драйвером збалансованої арматури від Nobles до громових басів і кришталево-чистих високих частот. В наушниках використовується 6 мікрофонів від Nobles, по 3 на кожний навушник, для чудової якості дзвінків та продуктивності шумозаглушення. І якщо використовувати найкращі динаміки, то варто брати і процесор обробки сигналу теж найкращий із доступних. Тому завдяки новому чіпу досягається чудовий час автономної роботи – до 12 годин часу відтворення без активного шумопоглинання і 8,5 з увімкненим шумопоглинанням, коли конкуренти можуть навіть до 8 годин не дотягнути на одному заряді. А от зарядний кейс вміщує в себе ще 2,5 повних заряди. І якщо підсумувати усі години прослуховування, то можна протягнути 2, вдумайтесь на хвилинку, 2 тижні, не підзаряджаючи навушники. А це знову таки нова планочка для ТВС-навушників. І така автономність вкрай важлива у нинішній час. Тепер, що стосується звуку. В порівнянні із Sony WF-1000XM4, Sony були більш замилені та згладжені на краях діапазону. Technics AZ-60 не вистачає відчуття швидкості на важких та сучасних жанрах. А Momentum True Wireless 3 можуть відіграти все, що завгодно, але не рок та поп-музику, в порівнянні, як це можуть відіграти Noble. Я ж кажу, що це новий рівень для ТВС-навушників. А для любителів більш технічної інформації скажу так. Серединка з високою роздільною здатністю, яка міцно і чітко звучить з добре відокремленим вокалом. Тембрально, як і жіночі, так і чоловічі вокали звучать натурально. Високі частоти дуже швидкі та в міру ясні. Вони не милять, але до топових ТВС-навушників ще не дотягують по розбірливості на високій гучності. Бас. Він тривимірний, який поширюється природньо. Надлишку басів немає, але звучання потужне і реалістичне. Атмосфера томів і бас-барабанів дуже велика. Звукова сцена має тривимірну картину, досить широка, хоч і глибина могла б бути кращою. А також із назви зрозуміло, що навушники мають функцію шумозаглушення. І я вам скажу, що в такому бюджеті Noble зробили класний шумодав. По-перше, він добре працює на поглинання звуків транспорту, а по-друге, тут добре реалізована функція шумозаглушення вітру. Раніше треба було вимикати шумодав, коли ви знаходитесь на вулиці або в транспорті, для того, щоб вітер не задував вам у мікрофони. Тут же ця функція працює на вищому рівні, і можна комфортно слухати музику без усіляких задувань. По управлінню все по класиці. Виробник використовує свій додаток для смартфонів для кожної лінійки навушників окремий, в якому можна не лише вибрати режим шумопоглинання, а також можна погратися із функцією кастомного еквалізування музики, саме під ваш слух. Але раджу проводити налаштунки у тихому приміщенні та з вимкненим шумодавом. Завершення скажу, що ці навушники я можу віднести до топ-5 ТВС-навушників у 2022 році. Вони комфортні як по ергономіці в усі, так і по звуку, які Noble вивели на новий рівень для цієї цінової категорії. А послухати та порівняти з конкурентами ви можете в салонах SoundMag в Києві, Дніпрі та Івано-Франківську. Пишіть у коментарях, які б ТВС-навушники ви хотіли б собі мати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Андрій та салони персонального аудіо SoundMag.